Сьогодні в залі Мукачівської міської ради відбулася 62-га сесія 7-го скликання. Традиційно депутати розпочали засідання з державного гімну. Понад 2 години роботи та 47 запланованих питань. Такий порядок денний 62-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання. Депутати голосували за ряд змін та затверджували положення відділів та секторів міської ради. Найбільшу увагу приділили питанню щодо водозабезпечення у місті. Зокрема, директор водоканалу наголосив, що набуває чинності новий спосіб сплати за послуги. Хочу наголосити, що 1 листопада підняття тарифів не буде відбуватися, тому що певні зміни відбулися у законодавчих. Значить, прийняти новий закон про ЖКП, буквально на прошлому тижні затверджені типові договори, які будуть заключатися вже по новому закону. Тобто наші послуги будуть розділені на 2 договори. Окремо централізоване водопостачання і окремо централізоване водовідведення. Тобто будуть тепер 2 платіжки, по яким будуть сплачувати окремо за ці 2 різні види послуг. Чи інституційно, якщо ви обслуговуєте ЛНР, берете кошти за ЛНР, є тариф, то чи інституційно вам передати на обслуговування? Обговорили й причини підняття тарифів на водопостачання та водовідведення у місті. У січні місяці піднявся рівень мінімального прожиткового мінімуму. В тарифі він був врахований на рівні 2018 року. У січні місяці ми не торгували, ми піднімали в тарифі ці показники, які мусили з чогось компенсувати зарплату. Ми її всю перерахували. Тобто, якщо в нас на прошлий рік зарплата складала порядку 5 тисяч, середня заробітна плата 5600 гривень, тепер ми маємо 6260. Присутні на засіданні звернули увагу начальника відділу капітального будівництва на затягування процесу ремонтних робіт у будівлі поліклініки Мукачівської ЦРЛ, що спричиняє великі незручності для жителів міста. Цей кусочок, це не забули зробити, його доробити. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Ремонтні роботи будуть завершені на слідуючий рік, правильно через місяць. Ще одне питання, яке викликало в залі засідань дискусію – винесення на голосування рішення про призначення новим заступником Мукачівського міського голови депутата міської ради Олега Казебріда. Я не хочу відповідати за питання, чи ви, пане Олеже, будете реалізовувати програму як заступник міського голови, програму, з якою міський голова пішов на вибори. Тому ви говорите, я знову пояснив. Я буду вносити свої пропозиції, якісь, може, свіжі, може, трошки інші. І ми будемо це все обговорити, і конструктивна критика, і розмови, але буде приймати, звичайно, одне послідовне рішення. В результаті після жвавого обговорення більшістю голосів рішення прийняли. В цій новій посаді я зможу ще більш бути корисним для міста і здійснити більше справ для розвитку нашого міста, нашої вже новоствореної Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Варто додати, пропозицію про призначення заступником міського голови опозиційного депутата Олега Казебріда та включення його до складу виконкому міські обранці підтримали одноголосно.